Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Надумала собі зробити таку процедуру для моїх орхідейок, так як у них ось такий кашпо. І коли я ставлю горщик з квітами, тут є місце, в якому скопичується водичка. І ця водичка із-за ось цих ось виступів таких, які там є, вона там так і залишається, вона не піднімається доверху. От. І я вирішила зробити такий природний фітіль. Не знаю, можливо, хто так робить, напишіть мені, як воно працює у вас. Але я думаю, що якщо покласти вниз горщика кокосове волокно, отуди, от, та водичка буде підніматись вверх до горщика. Ось так. І буде підтягуватись краще, ніж було попередньо. Хочу показати вам свій бебі-динаміт, квіточка. І ось розквітла в мене розета. Зараз покажу вам. Ось розета. І ось дивіться бебі-динаміт. Дуже схожі. Поки що в розети перша тільки квіточка. Вона така невеличка. Це покупний квітоносик був. Я його зрізала, коли він до мене приїхав, бо були такі квіти трохи пошкоджені. Я зрізала, і вона, орхідейка, дала новеньку гілочку, і ось тепер дорощує бутончики, дорощує гілочку. І дивіться, по кольорах дуже-дуже схожа вона на бебі-динаміт. Так, також хочу показати вам мій дубль. Це метелик Rainbow. Дорощує теж свої гарні квіточки. Така красунька, тут уже я її, дивіться, зробила, налила водички. От. І так як у нас ці транспортувальні горщики, вони тут з дірочками, то я думаю, що такий метод, він буде краще підтягувати туди водичку. Там всередині є кокосове волокно в посадці, я трошки його додаю. От, але думаю, цей метод, колись я клала сюди керамзіт на літній період часу у мене був, але керамзіт він почав тут застаюватись, почала водичка і він почав зеленіти. От, тому я вирішила спробувати з кокосовим волокном. Ну так, експериментуємо весь час з нашими орхідейками, щось ми експериментуємо. Також покажу вам свою кам'яну троянду, дорощує вона свій бутончик. Дивіться, яка гарна квіточка. Стають вони більші, вони розпускаються менші, от, але потім трошки збільшуються самі квіти. Також я їй зроблю таку подушечку. Розпушую кокосове волокно. І так от вкладаю в горщик. Корінячка в неї, бачите, скільки вона наростила. Гарна квіточка, великі листя, так, постійно хоче пити, і тому ось такий фітільок природний буде мати і кам'яна троянда. Ну і також хочу ще показати свою, звичайно, стандартну красуню, від якої я, ну, дуже-дуже в захваті. Ви знаєте, є орхідейки, які
ідеш і не можеш пройти повз. Ось вона начебто звичайна, нічого в ній такого немає, але, не знаю, вона такий ніжний-ніжний колір, така губка красива. От, і оці чотири квіточки, вони чарівні. На сонечку вона віддає перламутром. От, і така пелюсточки, як дійсно у метелика. Тут рвані на цій квіточці останній. Получились такі трошки як такі не рюшисті, ну такі з рваними краями. Гарнюсінька квіточка. Ну отак от я собі надумала і вирішила зробити таку процедуру. Напишіть, будь ласка, чи робили ви колись таке? Як воно у вас працює? Чи не має плісняви в горщику внизу, коли кокосове волокно там лежить? Так, ну ось так. Ось так. На цьому все. Дякую, що були зі мною. На все вам добре і до побачення.